Сучасна людина все більше намагається дистанціюватись від пластику та створити затишок і комфорт за допомогою природних матеріалів. Сьогодні на прикладі популярного ресторану «Жизел» я розповім тобі, як можна використовувати дерево в інтер'єрі. Столичний ресторан «Жизел» Діми Запорожця належить до родини ресторанів First Lion Group, які відомі своїми ресторанами-шедеврами типу «Любімий дядя», «Чехов». У кожного з закладів різна концепція, але всіх поєднує тепла, дружня атмосфера. Інтер'єр ресторану закохує в себе з першого погляду. Унікальність його у тому, що сидячи у компанії друзів, його можна навіть не помічати. Тобто ніщо тебе не дратує та не примагнічує погляд. Але разом з тим цей інтер'єр можна розглядати годинами. Відповідають за цю красу ось ці два чоловіка – директори майстерні Кассоне, яка вважається однією з кращих, коли мова заходить про атмосферність. Майстерня Кассоне – компанія, в якій про деревину знають все і навіть більше. І це не просто слова, адже самі за себе промовляють роботи майстерні. Тут тобі і меблі у будь-яку зону помешкання, і декоративні елементи, і ресторанні хіти, серед яких ексклюзивні меблі і для ЖЗЛ. Наша компания сделала обшивку окон, таких мы видим, в принципе, панели, которые установлены, обшивки, которые добавляют такой мягкости и уютности и теплости в этом помещении. Барные стулья, столешницы. На которых сидим. Кстати, удобно. Директор виробництва Андрій Руденко, до речі, справжній експерт у столярці, зізнається, у роботі над меблями для ЖЗЛ надихалися роботами європейських та світових гігантів, але їм завжди є що допрацювати. А что за дерево вообще? Довольно простая, это наше украинское дерево, это ольха. Но в ней есть прелесть в том, что она была просто состарена ручным способом, использовались разные эффекты, такие как там брошировка, втирание патины, там, искусственный шашель. Ну, я вижу, там даже трещинки есть. Набирание древесины проходило специально с трещинками, с сучками, для того, чтобы было передано максимально больше эффекта древесины, то есть и натуральности. Центральне місце в ресторані займає бар, і хлопці з Кассоне зізнаються, що із ним намучилися більш за все. За какой элемент было сложнее всего здесь сделать? Это бар. Плотно, ровно до потолка. Изначальная задача была сделать лестницу на нем декоративную. А потом в процессе, когда запустился бар, всем интересно стало, особенно барменам ресторана, им пользоваться. Нам пришлось переделать очень сложный механизм крепления металлических, для того, чтобы человек мог достать бутылку с бара, сделать определенный коктейль для клиента. То есть это не просто декор, это абсолютно функциональная вещь. Стала функциональной вещью, которой вот сейчас пользуются бармены в этом заведении. Що ж, позитивний момент співпраці із діючим виробництвом у тому, що твої меблі можуть покращитися вже у процесі експлуатації. Основатели этого ресторана – люди творческие, которые как бы уже не первый пилотный проект запускают. Вот они, скажем так, можно сказать, вначале были в таком творческом своем полете. Они определяют, что, как. То есть была изначально какая-то общая концепция видения, но цельной не было, ну и то есть в деталях. Так как уже остается совсем очень мало времени, и вот когда человеку остается совсем очень мало времени, они резко начинают включаться в процесс. И вот когда собственники включились, там, Дмитрий Запорожец, Дмитрий Мухин, в процессы изготовления, все пошло намного быстрее. Самая главная задача была запустить этот проект за 2 месяца. Ого, ничего себе! Срок, ну, как бы, жизни. Тут большой объем древесины, который нужно было обработать, скажем так, чтобы было красиво. И Андрей разработал особенную покраску, которая как бы сократила срок производства, там, порядка 1,5-2 месяца мы спасли. То есть он просто настроил технологию, показал это клиентам, ребята первые 2 образца увидели и согласились. Я хочу сказати, що Кассоне впоралися, адже саме за атмосферу відвідувачі просто обожнюють цей ресторан. Але це було згодом, а на етапі виконання робіт, звісно, виникали певні труднощі. Наприклад, усі арки довелося вести з майстерні по частинах і монтувати безпосередньо в приміщенні ресторану. Але власне виробництво тим і відрізняється, що можна виконати майже будь-яку забаганку замовника, принаймні, якщо вона відповідає концепції. Здесь хорошо вложились инвесторы, хозяева в это вложили, потому что дерево, сам материал не дешевый, но как бы дает тому уюту, тому той старинности, та, которая нужна Киеву. Вот. Потому что по сути как бы мало заведений, которые используют как бы, натуральные, хорошие материалы. Ресторан все-таки место знаковое в центре города и должно работать хорошо и безотказно, поэтому здесь хорошие материалы используют, и поэтому нам было крайне приятно здесь работать, потому что дерево мы любим.
Касане не тільки люблять дерево, а ще й вміють з ним обходитись. Їм вдається створювати такі предмети інтер'єру, які хочеться передавати у спадок. Мы работаем в разных стилях и в разных направлениях. То есть, начиная от Прованса, классики, модерна, там, хай-тека. Не все стили нравятся по душе, но когда клиент хочет и нужно что-то сделать интересное, мы за это беремся и, в принципе, Вместе дорабатываем, и нам это нравится. Да, нам Для вас вообще нет ничего невозможного. І хоча компанія майстерня Касане здебільшого працює з приватними інтер'єрами, сподіваюся, на мапі міста скоро з'явиться ще одне місце, де можна буде зануритися у приємний інтер'єр, який буквально огортає тебе теплотою та турботою завдяки неповторній магії натуральних матеріалів. Іноді, коли кажуть постукати по дереву, розумієш, що навкруги лише пластик та алюміній. Тож круто, що є такі компанії, як Касане, які знають, як зробити затишок та підкреслити статус. Адже саме дерево нагадує нам про наше коріння.